Концерти, спортивні змагання і почесні гості. Володимир Волинський готується святкувати День міста. Цьогоріч, 28 липня, Древньому Володимиру виповнюється 1030 років. Адже саме 988 роком датована перша літописна згадка про місто. Ювілей володимирчани гулятимуть 2 дні. Святкування ми розпочнемо в суботу богослужінням біля пам'ятника князю Володимира в парку Слов'янському, куди прийдуть всі конфесії. Відбудеться служба, відправимо, помолимося за Древнє місто і за князя. І потім будуть відбуватися заходи на протязі суботи і на протязі неділі. Опісля містян і гостей чекають виступи духових оркестрів, виставки, міжнародний турнір зі стрибків у висоту, холі-фест, ретро-вечірка тощо. Наступного дня – велопробіг у вишиванках, покладання квітів, урочиста хода містом, історичний перформанс і, звичайно, концерт. Міський голова додає, що на всі святкові заходи з міського бюджету витратили близько 100 тисяч гривень. Також допомогли спонсори. Під час проведення заходів 28 і 29 липня у місті тимчасово перекриють рух транспорту.